вчора я сюди дійшов, по цього здання. Я не знаю, що це таке, але це то лі молитвенний дом. Скоріше всього, що молитвенний дом, але я не знаю, що це таке. Воно щось дуже велике, і я не знаю, що це. Зараз сказати, бля, закрито, і там причому така, бля, написано, що чужим вход посторонній, ну там, блін, все закрито, ну не знаю. Що це за доміна, не знаю. Коротше, от починається вже ліс. Я хочу піти ще туди, в кінець далі подивитися. Деякі дома, йоптай. Все, частні дома. Люди собі живуть. Представся, не так, як в мене квартира, блін, манюнька 2х2, блін. Що заходиш і зашпортнутися можна. А на кухні двоє людей, то це вже багато виходить. А тут дивись. Тут можна розвернутися, де хочеш. Кіска. Саме інтересно, що от коли коти ходять, і я кажу кісь-кісь, вони не розуміють. Видно, в них якась тут інша мова. От десь сірий кіт, і от десь кс. Бачиш? Ніфіга, я не знаю чого. В них якась, видно, чи не кісь, може в них щось по-другому якось по-польськи до них говориш. Десь як гарно. На який дом. Йохані тусік. Де є, теж. Де, бачиш, які гарні-гарні дома. Там, якщо зайти туди всерединку, от, то там більше красивіше виходить. Там видно частні дома. От. Вже такі, знаєш, більш шикарніші. От ліс пішочнався вже. От я хочу дійтися далі, подивитися, що це робиться. От ліс. Я вчора тільки сюди додому дійшов і все, а туди не йшов, бо моя жена почала гавкати. Жонка каже, що ой, все, вже додому пора, пізно. Ну, звісно, і на роботу, і віддихати, то відповідно. А такі от автобуси ходять тут. О, так що... Тут наших українців десь теж повно живе. Ми вчора тут... Кстати, ми тут вчора йшли. А вони там, де я казав, що стільці були повикидали. Бля, вони стільці понакладали, на бошку собі несуть. Всі, та ти що, блін? А ми такі, о, значить Україна. А вони, ха-ха-ха-ха, назвідки ж, блін, типа, знаєш. Коротше, таке... Дивіться, в кожного, блін, в кожного домі по машині, по дві, по три. От. Кожен має собі свою машину. І не яку-небудь. Гамна тут нема такого, як в нас там якісь Жигулі, Запорожці, там ще щось. Кожен, тут жінок дуже багато їздить. Всі жінки навіть катаються. Буває таке, що їздять. От. Так що, захочеш, приїдеш сюди. Це вже буде... свої справи. Тому як захочеш, то приїжджай. Тут дуже гарно. Це все тільки за, ну, не за городом, а така частина, ну, бокова. Дійські домики. Бокова. Я в город не йшов. Я ще коли в городі буду, то взагалі дійські домики. Які машини. Дійсь. Бачиш, як люди живуть. Як собі люди живуть. Десь як все гарно. Деякі доміща, блін. Я от жонки питаю, кажу, слухай, кажу, для чого такі дома здоровенні? Не знаю, от десь от ваш дом гарний. Для чого такі здорові будинки? Нащо? І це, вона каже, ну може це на всю сім'ю. Я кажу, то воно трошки противно на всю сім'ю. Представ собі, живеш там з родичами. Сьогодні ти живеш з ними хорошо, а завтра ти з ними щось не поділиш. І почнеться гав-гав, дзяв-дзяв, блін. І, коротше, почнеться там дільошка. Ти в мене взяв то, а я тобі не дам то. А ти в мене утюг взяв, я тобі не дам ще щось. Ну, в общем, такі от дюрма. Є такі доміки. Ось такі доміки. Десь от теж живе, як люди живуть. Вообще, хреніть можна. Десь як мусор виносять. Бачиш, не просто так, а набудь, допустим, щось робили ремонт, чи щось таке, чи сюди якісь уборки, приборки. Бачиш як? А потім приїжджає машина, і оце все забирає, як мусарки. Десь як все красиво, культурно. Все поскладали. О, бачиш, стоять, б'є. Такі дійський дом. Йо, панове. Десь гарно. От і виходить, що... Так живуть. Знаєш, які доміки, як все красиво, все пострижено, все ладно, взагалі просто, ну, та ти що, город наш віддихає. Вроді би теж город, але далеко тут не то.
І от, скоріше всього, що зараз ще воно лишилося якихось 100 метрів, і, напевно, щоб до кінець, там, де ліс. А може, ні, я не знаю, але машини їдуть туди, значить, там десь, видно, є якась їзда. Я не знаю, от там я вже не був. Я ще тут не був ні разу, то я не знаю. Ну, і повертають, бачиш. Значить, там, напевно, вже нічого немає. Там, напевно, вже все. Ну, не знаю, подивимося, куди вони їдуть. О, десь цікаво. От тобі на такі домики. Короче, в кожного є з них машина. В кожного сім'ї. Тут що, папа їздить, що мама їздить. Всі. Все, я так зрозумів, почався ліс. От. Не знаю, чи я дійду вже туди. Бо вже дом посередині стоїть. Може бути таке, що... Ні. Тоже дом, гараж. Підвісити дома. Який прикольний дом. Іде тут який. Який домик. І кися спить. Кися. Ти бачиш, вони не реагують на кісю. Понял, ну не знаю, що таке кіц-кіц. Ти понял? Я навіть не знаю, як їх кликати. Раді інтересу треба допробити іншу, бля. Скоріш всього, що в них якось по-другому кличуть. Ага, є все-таки поворот. Все, кінець вулиці. Ага, є поворот в ліс. Вон поїхали кудись, а ну-ка. Крусь, бля, ага, деякий домик гарний. От тобі домик який, а? Та ти що, хотіла би такий домик? В такому доміку жити. Таке місце прикольне. Ой, ні, Україна це гавно. Напротив цього, що я знімаю, Україна це повний гімн. Десь як туди гарно. Да, є знак прямо. Зупинка заборонена. Заборонка є. І знак прямо, що можна їхати кудись прямо. Куди, то фіг я знаю. Все. Ага, дорога кончилась. Все. Кончилась дорога. Началась якась ґрунтовка. Вон якась діч лазе. Там далі. То видно якийсь так. Місні ганяють. Зараз я ще зайду сюди, подивлюся. Як класно тут, ти що, свіжо, пахне. На гриби сюди всі ходять. Я ж ерунду йшов. Десь там сняв і десь тут. І то я йду, так знаєш, метр в час. Так легенько-легенько йду. Щоб зняти побільше. Так, в ліс я, звісно, не піду. Бо я, блін, якщо зайду, то щоб я потім ще не знайшов дюрку. Ну, от приблизно будеш знати. Люди бігають собі тут. Бачиш, як тут гарно все. Як тут все гарно. Ну так. Ну таке, поки тобі для цього таке відео. А далі пройдуся ще кудись, ще щось сніму.